Епідеміологиня Валентина Хомутінкіна розповіла, що зараз циркулює штам коронавірусу омікрон серед дорослих, адже діти нині на канікулах. За минулий тиждень зареєстровано підтверджених 243 випадки проти 101 за попередній тиждень. Що стосується перебігу даного захворювання, викликано під типом флірт, то таких особливих якихось характеристик немає. Тобто це головний біль, підвищення температури тіла, загальна слабкість, втомлюваність, кашель, нежить, біль в м'язах тіла. Лучанка Леся Бондарук розповіла Суспільному, що вакцинуватися проти ковіду не змогла. Жінка говорить, що має цукровий діабет і входить до групи ризику захворіти на коронавірусну інфекцію. Аби вберегтися, вирішила зробити щеплення. Я збираюся у відрядження у Львів, де в мене буде лекція, де буде дуже багато людей. Я з радістю буду відповідати на запитання, мати низку зустрічей. І я б хотіла себе обезпечити. Виділила час, щоб поїхати в поліклініку номер 2, де я 3 рази попередній раз зщепилася від ковіду і була готова сьогодні отримати щеплення. Всі кабінети спочатку, там, де вакцинування, були закриті. Коли я нарешті виловила жіночку з кабінету, де маніпуляції ці проводяться, то вона була в шоці, що людина прийшла щепитись від ковіду. Медичний директор Луцького центру первинної медичної допомоги Віктор Пахарчук розповів Суспільному, що бажаючих отримати щеплення записують до листа очікування. Після припинення карантину через коронавірус таких звернень не було. Потреби не було. І ми не замовляли вакцини, і її вже використали. Ту, що ми отримали, були попередньо десь, мабуть, місяців 3 назад. Зі слів епідеміологині Валентини Хомутінкіної, вакцина від ковіду в регіоні є. Це Pfizer Comirnaty у кількості 100 штук. Нині чекають на нову партію. На наступному тижні буде вже розвезена вакцина згідно потреби в заклади охорони здоров'я. Тобто такого дефіциту ми не бачимо, хоча, можливо, не у всіх закладах є. Тому людям потрібно, можливо, якщо вони звернулися і в даному закладі немає, то трошки почекати до наступного тижня. Коли збирається потрібна кількість людей, їх вакцинують. Один флакон препарату Pfizer розрахований на 6 доз, говорить Віктор Пахарчук. Ми повідомляємо, що появилася вакцина, може буде бажаючий більше провести вакцинацію, і ми будемо цю роботу робити. Лікувальні заклади отримують кількість доз вакцини згідно до їхніх запитів, розповіла епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.